У кінці минулого року комісію в складі представників Державної екологічної інспекції, міського департаменту екології та комунального підприємства «Міськзелентрест» було обстежено 60 дерев, що ростуть біля Київського районного суду. По його заяві, в результаті обстеження виявлено 23 дерева різних порід, які знаходяться у незадовольному стані та підлягають видаленню. Ці сухі дерева уражені грибами, дуплясті, пустотіли та розколом стовбуру. Це є ознаками аварійних дерев, що несуть загрозу при падінні. Інформації щодо сроків видалення цих дерев наразі нема. Проте останній випадок, що стався на днях, коли аварійне дерево впало біля гаражу та спортивного майданчику, добре, що ніхто не постраждав, свідчить про те, що роботи по видаленню аварійних дерев треба таки провести.